Працівники Київського райвідділу підозрюються у зникненні деяких речдоків у так званій справі «Поплавок», де Сергій Стерненко є підозрюваним. Така неофіційна інформація з'явилася в одеських ЗМІ з посиланням на власні джерела у прокуратурі. Там нібито повідомили, що управління внутрішньої безпеки поліції проводить обшуки у Київському райвідділі за фактом зникнення деяких речдоків. Йдеться про окреме провадження у вище згаданій справі. За версією слідства, Сергій Стерненко підозрюється у рекеті мережі торгівельних точок, де разом із риболовним приладдям продавали наркотики. У 2017 році прокуратура оприлюднила аудіозапис, де нібито Стерненко розмовляв із власником такої точки, узгоджуючи зустріч, аби вирішити фінансове питання. Слідство стверджує, що за свої послуги активіст попросив $1000 на місяць. Цікаво, що вже більше ніж 5 років справу ніяк не передадуть до суду.